Вже невдовзі в Україні було зроблено перший стандарт вивозу хмарок для використання у будь-якій поштовій оплаті. І для малюнку цих хмарок був використаний перший малюнок художника Георгія Нарвата «Молода Україна». І тільки колір цих хмарок був різний, а оскільки у 1992 році в Україні була дуже велика інфляція, тоді не можна було передбачити, який номінал ставити в марках. І тому марки не мають грошового номіналу, а мають тільки літеру А, Б, С, Д. І у зв'язку з тим, що змінювалася вартість поштового відправлення, але марка залишалася тією ж самою, наприклад, дві марки А, чи одна марка Д, чи щось інше. І ці марки зараз вони символізують перші стандартні марки нашої сучасної України. І їх зараз ще багато, але, напевно, зібрати повну серію з усіма видами марок теж нелегко. І ви можете побачити, як вона виглядає сьогодні.